холодно в приміщеннях, тому що в цьому році, на жаль, наше газове господарство району не надало дозвіл установі на початок опалювального сезону. Причиною відмови були події, які відбулися ще 9 квітня. 9 квітня, коли згідно гідрометцентру України показував плюс 15 градусів, у нас була перевірка газового господарства і виявили нібито несанкціонований відбір газу. У нас система опалення була відключена. Коли 9 квітня прийшли перевіряти показники газу, представники газового господарства, значить, побачили якийсь резиновий шланг, невідомо, хто його, цей шланг, прикріпив. Опалення не було в приміщеннях, але нам ніби сфальсифікували, що ми крали газ. А коли почався вже опалювальний сезон 2015-16 року, нам просто відмовили у початку опалювального сезону. Поки ми не виплатимо оці збитки. Тут працює три колективи. Це колектив районного управління Держсанепідслужби, це колектив філії лабораторного центру обласного і це колектив бактеріологічної групи районної лікарні. Це три лабораторії, які без опалення, без газу обходитися ніяк не можуть ні по технологічних питаннях, ні по умовах праці. Дуже загадкова ситуація, тому що представники газового господарства, коли вони прийшли, вони не зверталися і не розшукували керівництво. Як може бути доведений факт, коли система опалення не працювала? Далі у нас є питання, на які, я думаю, необхідно дати відповідь. Раз там вже задіяні правоохоронні органи, значить, ми б тоді хотіли знати. Прізвище, ім'я по батькові людини, яка оцей шланг названий там вішала, хто проник у котельню і з якою метою, тому що ніяких вказівок ніхто нікому не давав і давати не міг. І ніякого мотиву, ніякого сенсу, якось несанкціоновано у державної установи, яка має державний бюджет і державне фінансування, і немає ніяких проблем, і немає ніяких заборгованостей за оплату газу, за всю історію, значить, ніякого сенсу немає. Значить, є у нас підозра, що трошки воно все не так виглядає, як воно подається. Тепер вийшло на рівень обласного облгазу, і там їхня юридична служба підготувала матеріал у суд, тому що в оплаті тих 125 тисяч, які вони виставляли, рахунок їм було відмовлено в зв'язку з тим, що не доведено факту.